Натомість не палити, не пити та не вживати наркотики благодійники із фонду «Сила доброти» разом із пенітенціаріями Черкас повчали черкаську молодь. Для того в місті вони влаштували кількаденну спортивну олімпіаду під назвою «Граймо разом». Між собою змагалися семикласники із чотирьох міських шкіл. Захопливі естафети, квести, музично-театральні постановки, тематичні тренінги та повчальні фільми. Усе, аби молодь зрозуміла, в їхньому житті місця згубним звичкам не має бути.